чином не так, що виявили у жінок України, а зростання частоти саркопенії із віком від 4% до 30%, осіб старше 65 років цей вік з них склав 21%. Механізми розвитку саркопенії. Що ж відбувається зв'язано з віком? Зменшується розмір та довжина м'язових волокон, особливо страждають м'язові волокна другого типу, які є найбільш функціонально важливими. Розвивається резистентність до анаболічних сигналів від фізичного навантаження та біотипу. Зменшується кількість мітохондрій, зменшується кількість рецепторів до вітаміну Д у скелетних м'язах. Це все призводить до зменшення попередження проективних м'язів на 25% між вікової групою 20 років та 70-ї декади життя. А також щорічно спостерігається втрата сили скелетних м'язів на 4%. Ще один фактор, який впливає на стан скелетних м'язів, це безумовно особливості харчування всіх літнього віку. Розвивається так названа вікова анорексія. Але в даному випадку особливу увагу приділяють саме білку. У міжнародних дослідженнях було виявлено, що особи літнього віку 50% даних осіб вживають щонайменше 1 граму високоякісного білку на кілограм маси на день. 30% осіб літнього віку вживають менше 0,8. 15% менше 0,6. При цьому слід зазначити, що вже вживання білку менше 0,45 призводить до прогресивної та швидкої втрати знежданої маси та функціонального стану скелетних м'язів. Два роки тому були опубліковані результати дослідження Ньюкасл, яких оцінювалися особливості харчування осіб старше 85 років. Було встановлено, що вживання білку більше 1 грама на кілограм в день асоційовано з кращими показниками сили та функціональної активності скелетних м'язів, і фізично активні особи літнього віку вживають вірогідно більше білку. Ще одне дослідження теж цікаве, дослідження Хелс-АБІСІ, в якому оцінювалися особливості зміни тілобудови осіб старших вікових груп, наскільки в них відбувається і як відбувається перерозподіл жирової та знежуваної маси. І вивчали даних осіб і особливості харчування. Було виявлено, що пацієнтів, які вживали найбільшу кількість білка при цьому харчуванні, відзначали втрати знежуваної маси на 40% менше порівняно з групою пацієнтів, які вживали найменшу кількість білка. Результати наших досліджень. Ми також оцінювали особливості харчування жінок старших вікових груп, побачили збільшення частки жінок, які вживають менше 1 граму на кілограм в день білку, у вікових групах 52-59 років 22% цей показник склав, і він заріс до 57% осіб старших 80 років. У жінок з найнижчими показниками знежуваної маси ми також спостерігали і найнижчий міст білків у раціонах харчування. Також ми виявили вірогідний реверсійний зв'язок між показниками білку та незамінними і замінними амінокислотами та показниками знежуваної маси. Вітамін Д. Вітамін Д на сьогодні активно вивчається і його місце в ролі розвитку саркопенії. Так просто маляється і спостерігається збільшення міжпапілярних просторів, зростає інтрамускулярна інфільтрація жирової тканини та розвивається фіброз. Крім того, при стимуляції страждаються ті важливі м'язові волокна другого типу. У осіб з дефіцитом вітаміну Д ми також спостерігаємо дорогі найнижчі показники знежуваної маси і сили і функції скелетних м'язів. За результатами наших досліджень ми також виявили вірогідний кореляційний зв'язок між показниками знежуваної маси і рівнем вітаміну Д у сироватці крові обстежених пацієнтів. Наступний чинник, який впливає на стан скелетних м'язів, це безумовно зміни гормонального балансу з віком. Особливо жінок під час паузи ми спостерігаємо зменшення рівня статевих гормонів, зменшення рівня анаболічних гормонів, що призводить в свою чергу до збільшення кількості прозападних цитокінів і таким чином збільшиться катаболічний вплив на м'язову тканину. За результатами наших досліджень ми виявили, що жінок найнижчим рівнем соматотропного гормону спостерігали найменші показники знежуваної маси. Також ми виявили вірогідний кореляційний зв'язок між показниками знежуваної маси та рівнем соматотропного гормону жінок віком 60-74 роки, та показниками сили та функції скелетних м'язів і рівнем тестостерону, як вільного, так і загального, і рівнем соматотропного гормону. Таким чином, на розвиток саркопенії
впливає цілий ряд чинників. Це, безумовно, зміни гормонального статусу, це і інвалідаційні зміни з боку нервової системи, наявність дефіциту та недостатність вітаміну Д. Безумовно, важливо робити гравіті образ життя та особливості харчування усіх старших вікових груп. Діагностика саркопенії. Згідно європейського консенсусу, саркопенію встановлюють на підґрунті трьох критерій. Наявність першого критерію є обов'язковою – це зниження м'язової маси, наступне – м'язової сили та функції. Відповідно до цих критеріїв розроблені і стадії саркопенії. При наявності тільки першого критерію ми встановлюємо першу стадію пресаркопенії, при наявності двох критерій саркопенії, при наявності трьох відповідно тяжкої. Згідно цих критеріїв розроблені діагностичні методи, за допомогою яких ми можемо оцінювати стан скелетних м'язів. На сьогодні з метою оцінки основного критерію, а саме маси скелетних м'язів, на першу роль виступає фотонеорентгенівська абсорбціометрія. Ми всі звикли, що за допомогою даного методу ми діагностуємо остеопороз та оцінюємо стан кісткової тканини. Проте цей метод також є на сьогодні одним із лідерів у діагностиці в оцінці тілобудови і саме оцінці жирової маси та знеживальної маси. Це допомога даного методу за проведеною дослідження в нашому центрі. Ми виявили відрізну точку, саме той критерій діагностики пресаркопенії першої стадії саркопенії. Формула даного критерію представлена на слайді, тобто при наявності відрізної точки 5,7 кг на метр квадраті, ми можемо і нижче можемо встановлювати у наших жінок діагноз саркопенії. Терапія саркопенії. Терапія саркопенії на сьогодні орієнтується на трьох основних питань – це корекція харчування, лікування фізичної культури та фармакотерапія. Корекція харчування. Мінімальною ж кількістю білкової, завдяки якій підтримується м'язова тканина, є 1 грам на кілограм маси тіла на день. Оптимальною кількістю білка за один прийом їжі є 25-30 грам. На сьогодні проводяться дослідження, в яких вивчається ефективність активних сумішів, збагачених лицином, а також додається білок і лицин в різні продукти. І в результаті цих досліджень при тривалому споживанні цих продуктів було виявлено вірогідне підвищення як знеживної маси, а також функціональних можливостей скелетної мускулатури. На даному слайді представлені дані провідних вчених в області саркопенії у світі, і ми бачимо, що дійсно ведеться пошук тої оптимальної кількості білка, яка б могла б профілактично впливати на стан скелетної мускулатури, а саме її змін із віком. Проте на сьогодні опубліковані міжнародні рекомендації щодо введення пацієнтів з саркопенією і оптимальною кількістю білка в усіх їхнього віку є 1,2-1,5 грама на кілограм на день. Лікування фізична культура. Силові фізичні навантаження на сьогоднішній день мають найбільш вплив на кістково-м'язову систему, запобігаючи як розвитку так як саркопенії, так і остеопорозу. І ефективність фізичних навантажень сьогодні перевищує результати інших видів лікування саркопенії, що застосовувалися без поєднання з фізичним навантаженням. Вітамін Д. Також активно вивчається ефективність вітаміну Д в профілактиці саркопенії і виявлено, що при призначенні вітаміну Д особам літнього віку спостерігається покращення функціональних можливостей у пацієнтів та зменшення ризику падіння. Ми провели дослідження, в якому вивчали вплив вітаміну Д та лікування фізкультури на стан скелетної м'язової тканини жінок у послідовному періоді. Було обстежено три групи жінок: перша група контрольна, друга, які отримували вітамін Д, і третя, які отримували вітамін Д, а також виконували комплекс фізичних прав опалення. Даний комплекс є міжнародний, він спеціально розроблений для профілактики падінь, для виконання домашніх умов і складається з ряду вправ та прогулянки на свіжому повітрі. За пацієнтами ми спостерігали протягом року, кожні 3 місяці вони приходили до нас в центр з метою оцінки стану скелетних м'язів. Оцінку знеживаної маси ми проводили за допомогою фотонеорентгенівської абсорбціометрії, проводили анкетування, динамометрів та функціональних тестів. Результати дослідження показали, що в контрольній групі ми спостерігали вірогідне покращення рівня вітаміну Д через 9 місяців терапії, що обумовлено впливом сезонного фактору, на нашу думку. А у другій та третій групі, які отримували вітаміну Д, вірогідні зміни рівня вітаміну Д спостерігалися протягом цього періоду спостереження.
змін апендикулярної значної маси протягом року спостереження ми не виявили в жодній групі пацієнток. У осіб, які приймали вітамін Д та виконували комплекс фізичних вправ, ми виявили покращення щоденної активності, якості життя та сили скелетної мускулатури. Не менш важливий фактор – це частота падінь. В контрольній групі ми спостерігали, що зростання частоти падінь, але в тій групі, які жінок, які приймали тільки вітамін Д, частота падінь вірогідно не змінювалась і зменшилась частота падінь у жінок, які отримували як вітамін Д, так і виконували лікувальну фізкультуру. Результати даного дослідження були представлені на міжнародних конференціях та відповідно була отримана нагорода. Фармакотерапія. Соматотропний гормон. Соматотропний гормон на сьогодні все-таки не продемонстрував свою значену ефективність. Профілактиці та лікування саркопенії описано на декілька причин. Ну, на сьогодні він є і побічні ефекти, і він відійшов на другий план. Щодо замісної гормональної терапії, у жінок замісна гормональна терапія не довела своєї ефективності. Це було підтверджено також дослідженням гормонів-канцерогенів, які ЗГТ мала відносно малий клінічний значений ефект на стан скелетних м'язів і відповідно розвиток саркопенії. У чоловіків замісна гормональна терапія, тут все залежить від віку. У молодих і повнолітніх чоловіків були відмічені вірогідні значно покращення знеженої маси і сили. Вона досягала навіть 60%. На жаль, у літніх чоловіків ці зміни були мінімальними. І навіть якщо при призначенні суперфізіологічних доз тестостерону протягом 6 місяців, тобто в даному випадку ми спостерігали вірогідне покращення сили скелетних м'язів у чоловіків літнього віку. Проте ми знаємо, нам добре відомі ризики приєднання тестостерону чоловікам літнього віку, а саме травматичні ускладнення та зростання ризику розвитку простати. Тому на сьогоднішній день ця терапія також не є ефективною і ефективною. Інгібітори міостатину. Інгібітори міостатину також вивчалися у тварин і було виявлено вірогідне збільшення, навіть надмірне збільшення скелетних м'язів у цих тварин. Проте функціонально ці м'язи не були, функція цих м'язів не була достатньою і відповідно інгібітори міостатину на сьогоднішній день також поки що йде пошук ефективності цієї групи. А на сьогодні активно вивчається ефективність селективних модуляторів антрогенних рецепторів. Результати досліджень світових досліджень, а також результати наших досліджень були опубліковані в нашій монографії, яка була опублікована 2 роки тому. Ми на сьогоднішній день ведемо нові дослідження щодо саркопенії усіх старших світових груп і сподіваюся, що будемо вас радувати на регіональні дані. Дякую за увагу. Спасибо.